На цей вогняний залп можна дивитися вічно. На відео наші артилеристи смалять з РСЗВ «Вільха» по позиціях противника навесні 2022-го. Одночасно система запустила по ворогу 12 ракет лише за 48 секунд. Деякі військові експерти називають цю зброю чи не найпотужнішою серед озброєння вітчизняного виробника. «Вільха» – це дальність, точність та потужність. Один залп перетворює на пекло площу розміром у 80 футбольних полів. Уявляєте? З перших днів війни Збройні сили України здійснили близько 50 влучних ракетних ударів «Вільхою» і знищили десятки одиниць бронетехніки, систем ППО, засобів РЕП та мобільних командних пунктів противника. «Вільха» – український тактичний ракетний комплекс з коригованим боєприпасом калібру 300 мм на озброєнні з 2018 року. «Вільха» розроблена на основі радянської реактивної системи залпового вогню «Смерч». Над створенням комплексу працювало близько 15 вітчизняних оборонних підприємств, зокрема і конструкторське бюро «Луч». «Вільха» може бути встановлена на шасі МАЗу або модифікованого КРАЗу. Вага комплексу – 33 тонни, довжина – 12 метрів, швидкість – 60 км на годину, оперативна дальність – до 100 км. Кожна установка має 12 ракет калібром 300 мм із бойовою частиною до 250 кг. Повний залп відбувається за 48 секунд. Обсяг ураження залпом досягає 70 гектарів, дальність польоту – до 110 км. Тобто «Вільха» може ліквідувати чи критично пошкодити кілька цілей одночасно, бо кожній ракеті дається своє завдання. Найкраще «Вільхою» смалити по броньованому автопарку противника, по командних пунктах, вузлах зв'язку, об'єктах військово-промислової структури, складах та по місцях, де може перебувати велика кількість солдатів Другої армії світу. РСЗВ «Вільха» має кілька версій, які відрізняються одна від одної бойовою частиною та дальністю польоту. Наприклад, «Вільха-М» – це новий ракетний комплекс, який від першої версії відрізняється підвищеною точністю та більшим радіусом дії. Ракети здатні точно вражати цілі на відстані близько 130 кілометрів. «Вільха» – бойова частина ракети 250 кілограмів дальністю до 70 кілометрів. «Вільха-М» має легшу бойову частину, але більшу дальність ураження. «Вільха-М-1» є двох видів, як і «Вільха-М-2». «Вільха-Р» – це версія із касетною бойовою частиною ракети. Усі компоненти для виробництва «Вільхи» – вітчизняні. Політ ракети «Вільха» здійснюється за балістичною траєкторією. Після пуску ракета вилітає зі швидкістю близько 30 метрів на секунду, коригує свій курс та виходить на робочу висоту. Ракети «Вільха» та «Вільха-М» є керованими, тому їхній політ можна регулювати за допомогою спеціальних двигунів, які розташовані в передній частині ракети. Другий етап польоту ракети проходить у режимі радіомовчання, а коли вона наближається до цілі, вмикаються аеродинамічні керма, які скеровують ракету на потрібний об'єкт. Наприкінці траєкторії ракета досягає швидкості у 3,5 маха – це близько 3675 км на годину. Тому силам ППО ворога перехопити її практично нереально. Скільки
скільки коштує вільха, невідомо. На момент розробки ціна системи була 10 мільйонів доларів. Основним аналогом вільхи є радянський смерч, яким нині користуються окупанти. Але точність української РСЗВ вища у разів з 10. І ракети, які запускає наша вільха, можуть наробити біди одразу у декількох місцях. А от конкурентом вільхи є російська РСЗВ «Торнадо-С», яка має схожі характеристики. Підпишіться на всі ресурси 5-го каналу, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. З вітчизняних РСЗВ ворогу насипає не лише вільха. Ще одна реактивна система залпового вогню українського виробництва, яка справляється з ворожим барахлом – «Боревій». Реактивна система залпового вогню калібром 220 мм. Розроблена фахівцями державного підприємства «Шепетівський ремонтний завод» як сучасна альтернатива БМ-27 «Ураган». РСЗВ «Боревій» може смалити усіма наявними реактивними снарядами для «Урагана», вражати цілі від 35 кілометрів і далі. Один з найбільш використовуваних є реактивний снаряд 9М27F з осколково-фугасною бойовою частиною. Це універсальний боєприпас, який знищує, в принципі, усе, що треба – від живої сили противника до їхніх укріплень. РСЗВ «Боревій» – це одна із найновіших українських реактивних систем у Збройних силах України. Хоч «Боревій» – повна заміна радянського «Урагану», ракетна частина у неї повністю нова. «Боревій» розміщена на шасі «Татра». На такому шасі встановили береговий ракетний комплекс «Нептун» та планували перевезти і «Вільху». А ще на «Татрі» працює французька «Сезаре» та німецька «ПЗАЖ-2000». Її швидкість понад 100 км на годину по дорозі. Шасі має потужний двигун та високу прохідність. У РСЗВ «Боревій» броньована кабіна для безпеки екіпажу, яка оснащена цифровою апаратурою управління вогнем, включно із системою обміну інформацією на полі бою. Це дає змогу відразу отримувати дані про цілі для ураження від аеророзвідки. Час від виїзду на бойову позицію до самого пуску значно зменшується. Тобто, як тільки екіпаж «Боревій» отримує розвіддані від оператора БПЛА, вмить виїжджає на вогневу позицію. Там артилеристи швидко розгортаються та за командою здійснюють пуски ракети, не покидаючи кабіни. Лічені хвилини і вогняні сюрпризи летять до окупантів. Пролетели, да? Тихо. Аналогічні цифрові системи є у «Хаймарсах», а сучасні ствольні арт-системи, як у «Сезар», «ПЗАЖ-2000» та «Краб». Тому український «Боревій» ефективна в умовах контрбатарейної боротьби. Про роботу української важкої артилерії інформації небагато, як і про успішні попадання. Невідомо, і скільки саме цих РСЗВ нині навалюють ворогу разом із нашими збройними силами. Але чим менше про це інформації, тим менше ворог знає про сюрпризи, які їм будуть прилітати від наших армійців. Але знаємо точно, що наша українська зброя навалює пліч-опліч із західними установками по російських стратегічних об'єктах у глибокому тилу. Машина краще проходить бездоріжжя завдяки тому, що тут регулюється кліренс машини. Тут подушки, завдяки чому машину підіймає або опускає для проходження доріг різної місцевості. Це РХБД захист, в случаю якогось там включається фільтра і сюди подається чисте повітря. Прибор нічного бачення, також є на нього вмивач, обігрів і різні режими бачення. Машина – це така техніка, яка завжди щось по-іншому працює. Скорість роботи пакета, тобто розгортається пакет швидше, тобто ми працюємо швидше. Лапи скидаються довше, але це все ми компенсуємо роботою пакета.
Підпишіться на всі ресурси «П'ятого каналу» і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовнена Росія та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!